На які події врожай на 27 вересня, розкажуть наші журналісти у випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Європейська стратегія Дунайського регіону. Пріоритети роботи. До зими готові? Засідання виконкому. Дороге обладнання. Куди подівся ангіограф? Без даху над головою. Учасник АТО не потрібний державі. Роботи тривають. Будівництво спорткомплексу. Ремонтують. Дороги до ладу. 101-й день народження. Секрет довголіття. Комітет Європарламенту із громадянських свобод та внутрішніх справ проголосував за внесення України до переліку країн, з якими ЄС запроваджує безвізовий режим. Відповідне голосування, як повідомляє кореспондент «Європейської правди», відбулося на засіданні комітету 26 вересня. За проголосували 38 членів комітету, проти 4, один утримався. Комітет також проголосував за початок переговорів між інституціями щодо безвізового режиму для України. 29 вересня Комітет Європарламенту у закордонних справах розгляне питання надання безвізового режиму з Україною, після чого це питання потрапить на розгляд Європарламенту. Крім того, 11 жовтня питання надання Україні безвізового режиму мають розглянути на засіданні Ради з питань юстиції та внутрішніх справ Євросоюзу. В обласному центрі говорили про стратегічні плани Дунайського регіону. Згідно стратегії, 14 країн басейну ріки Дунай, до числа яких входить і наша країна, до 2020 року повинні реалізувати близько 200 проєктів. Однак Україна, попри можливість, проявляє не надто активну участь в реалізації програм, які спрямовані на розвиток рідного краю. Детальніше у сюжеті. Європейська стратегія Дунайського регіону уже не перший рік працює над зміцненням міжнародних зв'язків, посиленням співробітництва між органами влади на всіх рівнях. Сьогодні у Дунайський регіон входить 14 країн, одна з яких – Україна. Так вийшло, що географічно Україна, власне, 4 області входять в басейн річки Дунай. І тому є можливість для України долучитися до ініціатив, які існують всередині Європейського Союзу, і пробувати використовувати переваги від них. Представники проекту кажуть, політика Дунайської стратегії сформована на 11 пріоритетах, які складають у 4 сфери: екологічні питання, збереження басейну Дунаю, благополуччя людей, що живуть у межах. Ініціатива надає можливість розробки програм, участь у грантах. Однак за 6 років в ініціативі Україна поводить себе напрочуд пасивно. Складно зрозуміти, в чому є причина, але я так можу зі сторони окреслити кілька пунктів. Влада міняється, і особливо там ми знаємо, що була одна влада 12-й рік, 13-й революція, 14-й нова влада. Це є один момент. Другий момент в тому, що не завжди просто переконати або там знайти час для міністерства, для того, щоб вони активно приділяли більшу увагу 4 областям, коли вони можуть сказати, що у нас таких областей 22. Представники на місцях кажуть, питання в тому, що не всі, особливо у владі, розуміють можливості, які надає участь у проєкті. Урядові структури банально не хочуть взяти на озброєння готове, впевнений Олег Лукша, регіональний консультант з правових питань РВ АМУ. Воно не береться на озброєння урядовими структурами. Воно просто от так поставлено на полицю, і на цьому все закінчено. Там абсолютно нові люди, нічого не розуміються в цьому. Якийсь Дунай, якась Європа, кудись їздять. А ми, 4 області, потерпаємо від цього. З Києва хочуть побачити, що там у колодунайської стратегії. Це просто неприпустимо. Представники місцевого самоврядування кажуть, бачать неабияку перспективу. Зокрема, Богдан Кирлик, селищний голова Великого Березного, уже навіть виокремив конкретні напрямки, у яких би він хотів працювати. Стратегія Дунайська в першу чергу передбачає фінансування різного роду проєктів, як покращення життя людей, як доступ до інформації, так само і збереження біорізноманіття, екологічні напрямки, аспекти. Знаєте, коли мова взагалі про річки, то в першу чергу, що мені спадає на думку, це проблема побутового сміття. Те, за що Україна регулярно сплачує штрафи, відсутність нормального збору і утилізації сміття в Закарпатті – то є тема номер один, і над тим треба працювати. І друге – це водовідведення. Присутні на заході обговорили основні пріоритети розвитку області, можливі напрямки для роботи, а саме транспорт, енергетика, культура, туризм, якість води та інші. Визначили можливі спільні теми, які можна розвивати через інструмент ЄСДР. Тож варто сподіватися, що пасивність України у проєкті залишиться у минулому.
Чи готові навчальні заклади Мукачева до опалювального сезону? Чи зможуть мешканці колишнього гуртожитку трикотажної фабрики приватизувати житло? Про ці, а також інші питання говорили на засіданні виконавчого комітету Мукачевської міської ради. Подробиці в сюжеті. На порядок денний винесли 22 питання. З 14 членів виконкому на засіданні були присутні 10. Розпочали зі звіту та особливостей оздоровлення дітей влітку 2016 року. У 2016 році було організовано роботу 7 таборів з денним перебуванням при загальноосвітніх школах, де за рахунок міського бюджету відпочили 600 дітей з числа кільгових категорій. Також було організовано 8 літніх мовних таборів з короткостроковим перебуванням. Особливістю цьогорічної оздоровчої кампанії це було спрямовано на популяризацію вивчення іноземних мов. До цієї роботи були залучені педагоги, які вивчають іноземні мови. Також були залучені студенти-волонтери, були залучені також студенти з громадської організації «АДРА». Одним із найважливіших проєктів, що приймалися на виконкомі, стало рішення про підготовку навчальних закладів до нового 2016-2017 навчального року та до опалювального сезону. Реконструкція внутрішніх систем опалення на суму 1 мільйон 618 тисяч гривень, реконструкції систем водопостачання і каналізації, капітальний ремонт частин приміщень, капітальний ремонт шатрових дахів, поточний ремонт приміщень. Проведено планову повірку приладів обліку газу, вимірювальних приладів в рамках реалізації проєкту по переведенню на альтернативні види палива шляхом встановлення твердопаливних котелень. Побудовано 4 котельні. За словами начальника управління освіти, вже до кінця 2016 року в експлуатацію ведуть ще 15 котелень. Також на засіданні затвердили мережу загальноосвітніх шкіл. Функціонують 6 загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів, 3 спеціалізовані школи, 1 загальноосвітня школа першого-другого ступеню, 6 навчально-виховних комплексів, 1 ліцей. Всього загальноосвітніх навчальних закладів 17 класів, 397 з них 17 інклюзивних. Важливим прийнятим рішенням було надання дозволу 37 родинам колишнього гуртожитку трикотажної фабрики приватизувати житло. Також внесли зміни до штатного розпису Мукачівського історичного музею. За словами виконуючого обов'язки начальника відділу культури Тетяни Туряниці, рішення обумовлено виробничою необхідністю з питань організації якісного і ефективного функціонування музею. І на завершення засідання перший заступник міського голови, керуючий справами Олександр Галай, прозвітував про розпорядження, прийняті міським головою на засіданнях виконкому. 3 роки тому меценат Алекс Рофт подарував Мукачівський ЦРЛ сучасний ангіограф для лікування та діагностики важких хвороб серця. Та за цей час обладнання так і не почало функціонувати. Чому, розповість Алла Легеза. Важкі хвороби серця вже мали б лікувати у Мукачеві. У лютому 2014 року президент благодійної організації «Сара», американський меценат родом із Закарпаття, подарував центральній районній лікарні ангіограф – сучасне обладнання для рентгенологічного обстеження кровоносних судин. Тоді керівництво лікарні запевняло, що приблизно за півроку воно вже буде повноцінно функціонувати, а хворих більше не доведеться транспортувати в Ужгород у кардіодиспансер для такого обстеження. Розмістити ангіограф тоді вирішили у цокольному приміщенні хірургічного корпусу, що потребувало реконструкції. Ми знайшли таке приміщення, яке б відповідало всім нормам. Це цокольне приміщення хірургічного корпусу. Ми його вже підготовили до робіт. Там буде передопераційна, пультова, операційна, палати, ординаторські і так далі. Все буде, все буде згідно кошторисної документації. Того ж року рішенням 44-ї сесії Мукачівської міської ради 27 червня на установку ангіографа у лівому крилі цокольного приміщення хірургічного корпусу ЦРЛ виділили 500 000 гривень. Через 2 роки після цього на інформаційно-діловому порталі «Мукачево.нет» з'явилося інтерв'ю тодішнього головного лікаря Мукачівської ЦРЛ Юрія Головчука, який розповів, що у квітні 2015-го капремонт цокольного приміщення для встановлення ангіографа розпочали за рахунок фонду розвитку міста та коштів обласного бюджету. Але на тому все затихло. Меценат, що подарував це медичне обладнання, обурений з цього приводу. Розумію, трошки мене обурює то, що 3 роки тому назад я подарував міській лікарні повну операційну для коронографії. Але до цього часу вона не запущена. Чесно кажучи, не знаю, навіть яка причина, що його до сьогоднішнього часу ще не ввели в експлуатацію. Siemens обладнання, воно старіє, далі старіє і буде старіти. Значить, чому його немає? Це можна було б дуже багато життя
рятувати. Чому його до цих пір не ввели в експлуатацію? На це питання шукали відповідь і журналісти М-студіо. Аби дізнатися про ангіограф, звернулися до адміністрації Мукачівської центральної районної лікарні. У приймальні головного лікаря нам повідомили, щоб ми звертались офіційно із запитом. Наразі телеканал готує інформаційний запит до Мукачівської ЦРЛ з цього приводу. Щойно отримаємо відповідь, одразу проінформуємо громадськість про долю ангіографа. А також більше про мукачівську медицину на сучасному етапі дивіться у випуску програми «7 днів у неділю». Президент України Петро Порошенко ветував закон, що дозволяє військовим, які уклали на початку АТО контракти до завершення особливого періоду, розірвати їх або укласти заново. Про це повідомив заступник начальника Генштабу Збройних сил України Володимир Талалай. За його словами, Генштаб і Міноборони працюють над удосконаленням законодавства щодо проходження військової служби за контрактом в умовах особливого періоду. Документ передбачає, що військовослужбовці, які підписали контракт із Збройними силами України під час дії особливого періоду, отримують право переукладати контракт терміном на 6, 8 або 12 місяців. Також вони отримували право достроково припинити його дію або ж по закінченні терміну служби звільнитися із Збройних сил України. Закон також дозволяв військовослужбовцям, які підписали контракти в період проведення АТО до завершення особливого періоду, розірвати або підписати контракти заново. За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції поранення отримали троє військовослужбовців. Про це повідомили в штабі АТО, наголосивши, що вперше за останні два тижні в зоні конфлікту спостерігається повна ескалація. Крім того, бойовики перешкоджають роботі спостерігачів комісії ОБСЄ. Як відомо, рішення тристоронньої контактної групи про розведення сил і засобів було підписано у середу 21 вересня, набуло чинності з 22 вересня. Згідно з угодою, передумовою для розведення військ має бути неухильне дотримання тиші протягом 7 діб. Останньою, 7-ю добою має стати середа 28 вересня. І в продовження теми, як держава захищає і поважає своїх героїв. Без даху над головою залишився колишній учасник антитерористичної операції Олександр Логойда. Через 5 днів після повернення з фронту у хлопця згорів будинок. Матеріальна допомога, яку йому виділили, просто смішна – 15 тисяч гривень. Військовий каже, на ці гроші не збудувати навіть сарай. 10 місяців на передовій, всього на сході рік і 2 місяці. Олександр Логойда не щуток знає, що таке артилерійські гради та дебальцівський котел. У свої 27 пережив немало. Та коли повернувся додому, хлопці чекали нові випробування. Через 5 днів після демобілізації у нього згоріла хата. Тут жила сестра, старша сестра, плем'яниця, мама. Вигоріло все. Жити тут нема, як би сказати. Зараз я перебуваю, коли де, як виходить. Зараз хлопець на зйомних квартирах, його сестри також. Мама померла 3 місяці тому, каже, на матеріальну допомогу, яку йому виділили, а це 15 тисяч гривень, не збудувати навіть сарай. Про відновлення будинку мова взагалі не йде. Скоріше новий дом построїть, чим це зробити. Тому що все одно треба розбирати це все, щоб навіть таким способом тут штукатурка і так далі, то все треба. З нуля робити. Ліпше новий дом построїти, дешевле буде. Як і іншим учасникам АТО, селищна рада виділила Олександру ділянку землі. Втім, будуватись на ній немає за що. Каже, не може поки її продати, адже потрібно землю належним чином оформити. Не розуміє таке відношення держави до вояків, які боронили свою державу та ризикували своїм життям і побратими Олександра. Держава мала би піклуватися хоча б на цьому елементарному рівні, хоча б забезпечити те, щоб людина віддала свій довг батьківщині, і от таке піклування, яке тепер знаходиться в ній. Зараз хлопець планує або ж їхати на заробітки, або знов повертатися до лав Збройних сил. Каже, хоч це не найкращий вихід із ситуації, принаймні там він не залишиться без даху над головою. Мінсоцполітики пропонує осучаснити пенсії. Заступник міністра соціальної політики Віталій Мущинін заявляє, що цього тижня має бути завершено дискусії щодо законопроекту про осучаснення пенсії, внесено його до Верховної Ради. Йдеться про показник середньої заробітної плати. Як заявив Мущинін, якщо буде позитивне рішення, вже в цьому році майже для 3,5 мільйонів пенсіонерів підвищать розмір пенсій. Для вирівнювання пенсій необхідно проводити щорічний перерахунок пенсій або осучаснення, однак він не проводився з 2012 року.
У МОЗ закликають дорослих робити щеплення від дифтерії та правця. Україна отримала достатню кількість вакцин проти дифтерії та правця не тільки для дітей, а й для дорослих. За словами начальника відділу програм та проєктів МОЗ Сергія Платова, у випадках, коли потрібної вакцини немає у медзакладі, треба звертатися до управління охорони здоров'я, а також на гарячу лінію МОЗ. Загалом в Україну, за даними ЮНІСЕФ, було доставлено 1 599 600 доз вакцин для профілактики дифтерії і правця для дорослих та 919 200 доз вакцин для дітей. Платов зазначив, що МОЗ здійснив поставку практично всіх вакцин, які є в календарі профілактичних щеплень. До редакції телеканалу М-Студіо надійшов лист від Мукачеводоканалу, в якому йдеться, що у зв'язку з ремонтними роботами на горі Чернеча 29 вересня в районі Росвигово буде припинена подача води з 11 до 16 години. В обласному центрі горів завод «Модуль» на вулиці Баб'яка. Вогонь спалахнув ввечері 26 вересня. По прибуттю рятувальників полум'я охопило сміття в будівлі колишнього гальванічного цеху, який не експлуатується. 26 вересня у 19:55 до служби порятунку Закарпатської області надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла в будівлі цеху ПАТ «Модуль». Дана будівля знаходиться на вулиці Баб'яка в Ужгороді. Як з'ясувалось, по прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів, вогонь охопив сміття, яке знаходилося в даній будівлі. Значить, знаходиться там колишній гальванічний цех, він вже довгий час не експлуатується. Для ліквідації було задіяно 20 чоловік особового складу та 4 одиниці техніки. Це були підрозділи 14 та 15 державних пожежно-рятувальних частин. В результаті загорання вогнем було знищено сміття площею 10 квадратних метрів. На щастя, ніхто не постраждав, а причини загорання наразі встановлюються, повідомили в управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій в Закарпатській області. Прикордонники Мукачівського загону затримали 3 громадян України, які намагалися перевезти до Румунії 12 пакунків контрабандних сигарет. Ще 8 пакунків цигарок виявив прикордонний наряд відділу Великий Бичків Мукачівського загону. Їх залишила група осіб, які, помітивши охоронців кордону, почали втікати. У ході пошуку правопорушників прикордонники затримали чоловіка, який не міг пояснити свого знаходження поблизу кордону та не мав жодних при собі документів. Відносно нього складено адміністративні документи, а сигарети встановленим порядком будуть передані взаємодіючим підрозділам, повідомляють у Держприкордонслужбі. 2 із 4 постраждалих в автобусній аварії на Мукачівщині – неповнолітні. Експертиза показала, що водій автобуса був тверезий. Нагадаю, ДТП сталося близько 7:30 ранку 26 вересня в селі Вільховиця Мукачівського району. Рейсовий автобус сполученням Бабичі – Мукачево під керуванням 53-річного мукачівця віз 30 пасажирів. Автобус їхав в напрямку Мукачева в селі Вільховиця. Водій не впорався з керуванням. Автобус летів у кювет, а далі зіткнувся з металевою огорожею. До лікарні потрапило 4 пасажирів, 2 з них віком 13 і 15 років. За даним фактом, поліція розпочала слідство, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Ужгородський відділ поліції в Закарпатській області очолив полковник поліції Володимир Улинець, який донедавна був заступником начальника цього структурного підрозділу. До цього цю посаду займав Роман Стефанишин, який 19 вересня очолив головне управління Національної поліції в Закарпатській області, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. У Тячеві будують спорткомплекс. Як проходять роботи, про фінансові затрати та коли здадуть в експлуатацію спортивний комплекс, знає Яна Шершун. Минулого року на комплекс було виділено 5,4 мільйони гривень, які надійшли з Державного фонду регіонального розвитку. У 2016 році виділили ще 2 мільйони з міського бюджету. Безперечно, зіштовхнулися при будівництві з проблемами, однак тепер, за словами міського голови, їх вирішено і спорткомплекс невдовзі повинен запрацювати. Плануємо в кінці цього року його здати. Спорткомплекс буде на 400 сидячих місць, буде вже сучасне покриття, сучасне ПВ покриття мається на увазі. Щодо інших не менш важливих переваг спорткомплексу, то це безумовно розмір залу 42 на 24 метри, що призначений не лише для тренувань та змагань, а й для вболівальників. Для них заплановано виділити 468 місць. В цьому залі можна проводити вже змагання європейського рівня. Поряд з спорткомплексом планують благоустроїти і прилеглу територію. Надіємося, що ми обов'язково його закінчимо, і ми вже почали благоустроїти, прилегли вулиць до нього, щоб воно в комплексі здавалося так, щоб було
дійсно приємно і під'їхати, і зайти, і пройти до цього нового спорткомплексу. Як можна було почути, спорткомплекс планують здати в експлуатацію до кінця 2016 року. Це дозволить розвивати в місті практично всі види спорту – від акробатики та бадмінтону до традиційних футболу та баскетболу. А це, в свою чергу, стимулюватиме розвиток спорту в місті та ведення здорового способу життя. У Хусті триває ремонт доріг, як капітальний, так і поточний. Приводять до ладу і тротуари та дорожні знаки. Подробиці у сюжеті. У Хусті другий рік поспіль активно ремонтують дороги. Відтак, дорожня ситуація тут значно покращилася. Проте ще чимало доріг, кажуть місцеві, що потребують ремонту. У нас тепер краще стали доріги. Були давно гірші, яма, а тепер заасфальтували, вже дуже гарний став Хуст. Ще б добре було, якщо б заасфальтували німецьку вулицю. На даний момент б було всяк і далі, та най би було. Покращилося, намного покращилося. А наш ще не був. А де ви проживаєте? На Замковій. З міського бюджету на капітальний ремонт доріг комунальної власності з початку року до середини вересня використано майже 4 мільйони гривень. Адже вартість робіт одного квадратного метра згідно із проектно-кошторисною документацією становить від 360 до 400 гривень. Сума коливається, тому що комплекс робіт на кожній вулиці різниця. Це капремонт дорожнього покриття по вулиці Кирила і Мефодія. Сума порядку 876 тисяч. Капремонт дорожнього покриття по вулиці Миру порядку 170 тисяч, але це роботи, які вже виконані, частково там ще потрібно довиконати це встановлення поребриків, але дорожнє покриття наразі вже виконано в повному обсязі. Крім того, капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Печунки на суму майже 153 тисячі, Скляренка на суму близько 445 тисяч, Калина на суму 132 тисячі 700 гривень, по вулиці Чендия від номера 47 до номера 153 у Кіри на суму 1 077 900 гривень, Мазепи на суму майже 660 тисяч, Грабаря на суму 83 тисячі 100 гривень, частково Пирогова від номера 19 до номера 68 на суму трохи більше 164 тисяч. Не на кожній з цих вулиць виконані роботи в повному об'ємі, так як остання вулиця, яку я назвав, це вулиця Пирогова, там замінено наразі поки що бордюр, проводяться підготовчі роботи до дорожнього покриття, тобто до асфальтування, яке буде проведено у найближчий час. Тобто ці суми, які вже я називав, вони виконано, проведено, профінансовано, але наступні суми до завершення буде проведено після виконання відповідно робіт, по факту виконання і так далі. Розпочати планують завершити до кінця року. Крім того, вестимуть і ремонт на кількох окремих вулицях, де роботи ще не починали. Поки дозволяють погодні умови, процес відновлення дорожнього покриття як брукуванням, так і асфальтуванням не зупинятимуть. Принаймні, це обіцяють у міській раді. Тим більше, що на 2016 рік на капремонт доріг тільки із асфальтобетонним покриттям у бюджеті Хуста передбачено кошти у більше ніж 23 мільйони із половиною гривень. Поточний ремонт доріг міста у нас виконано на загальну суму порядку 755 тисяч гривень. Загалом на поточні роботи, включаючи і дорожню розмітку, пішохідні переходи, це під мільйон. Вартість робіт поточного ремонту одного квадратного метра складає 334 гривні. У цю суму входять підготовчі роботи і не тільки. Також взялися тут і за відновлення тротуарів на тих вулицях, що ремонтують цього року та які відремонтували ще торік. Інформація в цифрах. На Закарпатті найдорожчі в Україні хліб, гречка та макарони. Вартість найбільш ходових продуктів у вересні побила загальноукраїнські максимуми, а гречка на Закарпатті дорожча за столичну. Хліб пшеничний першого гатунку із закарпатських магазинів потрапив у трійку найдорожчих. У нас його можна придбати за 11 гривень 91 копійку. Досягла максимуму і ціна рису – 17 гривень 17 копійок за кілограм. Найвища ціна на гречку в країні зафіксована саме на Закарпатті – 31 гривня 58 копійок за кілограм. При тому, що навіть в столиці ця крупа дешевша на 4 гривні. Ціни на яловичину, свинину, птицю, сало та яйця в області середні відносно загальноукраїнських показників. Про це свідчать дані Держстату. Водночас масло і сир на Закарпатті – одні з найдешевших в країні. 101-й день народження відзначила жителька села Завадка пані Гафія. Привітали ювілярку і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Пані Гафія – місцева жителька села Завадка, відсвяткувала 101-й день народження. Жінка добре пам'ятає свій життєвий шлях. Розповіла про своє життя і журналістам. 15-го року ще родила,
а вийшла замуж у 20 років. Робила в колгоспі, дітей мала шестеро. Порозходилися діти. Сім'я пані Гафії велика та дружна. Жінки шестеро дітей, кажуть, маму цінують, люблять та бережуть. Зараз пані Гафія живе з найменшою дочкою, яка ділиться секретом довголіття матері. Наша мама, слава Богу, і родилася здорова, слава Богу. Ну, як кажуть, і уход, і робота в движенні кожен день, молитва плюс кожен ранок, кожен вечір. Питання і все остальне. Із захопленням діти згадують і про кохання батьків. Мама у нас взагалі прекрасна, красива жінка, молодою була, то сваталися, хоч не зажиточна така була, сваталися багато, але якось вибрала свого мого батька. Його сватали теж за інших, а він привів цю невісту себе і після нам теж казав, що хлопці, мені ніхто не вибирав, і я вам не вибираю. І вони прожили довго щасливе життя. Що характерно, от ми молоді, не вміємо сім'єю якось з жінкою, то нема в нас терпимості. Ми ніколи не бачили, щоб батьки сварилися. Внуки бабусю люблять, цінують та саму не залишають. Бабусі вже ходить 11 рік, але вона ходить, говорить, чує. Ми до неї приїжджаємо, але рідко, бо ми дуже далеко живемо. Бабуся дуже нас любить, ми її також любимо. У такому щасливому родинному колі відсвяткувала пані Гафія день народження. І окрім привітань від родини, вітали довгожительку і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Отримала в подарунок жінка пральну машину. Привітати днем народження, побажати здоров'я, щастя і всього-всього найкращого. Це вам від Василя Васильовича. Жінка каже, вдячна за увагу, а всім бажає міцного здоров'я та довгих років життя. Здорові були, ви ще жили років більше за мене. Такими були новини 27 вересня, а вже завтра у випуску інформаційної програми «Час» дивіться. Звернутись до чиновника – проблеми людей. За новим часом переводимо годинники, всеукраїнські змагання, кубок з бальних танців. Нехай прийдешні дні принесуть тільки радісних вам вістей. Дякую, що дивилися. Бережіть себе та тих, кого любите. На все добре.